підручниками на вихід. Чому у Києві виселяють фізико-математичний ліцей? Авіакатастрофа в Непалі, півсотні загиблих, багатотисячні мітинги і відставка міністра. Словаччина після вбивства журналіста. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. На сході загинув український військовий. Автомобіль, в якому бійці їхали на завдання, підірвався на міні. І ще троє поранені. За добу 4 ворожі обстріли. На Донецькому напрямку російські найманці з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї полували околиці Верхньоторецького. На Світлодарській дозі противник з гранатометів і великокаліберних кулеметів вів вогонь біля Троїцького і Луганського. Цю ділянку фронту противник обстрілює чи не щодня. Українські бійці на провокації не відповідають і пильнують, аби під шумок до наших опорних пунктів не підібралися ворожі диверсанти. І іноді пильність дає результати. Про вдалу операцію армійців-розвідників у Зайцевому розкаже Ігор Левинок. Я вийшов на нього, ну і дав йому команду, там, все, стій, кидай зброю, все. Миколі 24, старший сержант української армії. Напередодні хлопець відзначився. Під час бою особисто взяв у полон озброєного бойовика. Випустити його на дорогу десь приблизно на свій рівень. От. Коли виходив, я вже тоді замітив, що він вже відстріляв патрони свої, скинув. Армійці кажуть, того дня поблизу Зайцевого окупанти били по наших позиціях зі стрілецької зброї. Під прикриттям вогню кілька бойовиків пішли в атаку, тож командування вирішило провчити знахабнілих найманців. Було прийнято рішення на те, щоб даного військовослужбовця підпустити ближче. Я коли прибув з групою на дане місце, то спостерігав картину, як вже сержант сидів зверху полоненого нашого. І зв'язуємо рукою. Дані заходи були проведені спільно із військовою контррозвідкою СБУ. А це і є той самий бойовик у старій російській формі та потертих кирзових чоботах. 47-річний Ігор Солоїд із Горлівки. Воює з 15-го року. Каже, взяв зброю, бо треба були гроші. Бідкається, життя у псевдореспубліці не мед. Який моральний стан особового складу? Ну, якщо водку п'ємо, ми наркотики употребляємо. Никакого, можно сказать. Это приходят чисто, вот, их сейчас называют, особенно молодежь, 15-тысячники приходят, чтобы только деньги получать. Після затримання Солоїда бойовики почали брехливу кампанію. Мовляв, українці його накачали психотропами. Тому він таке розповідає. Наші солдати із цього тільки кепкують. Ну, чай пропонували. Той, цей, що ми п'ємо, там, в принципі, ніяких психотропних. Ну, він відмовився, він попросив тільки сигарету. Полонений розповів, накази відкривати вогонь під час перемир'я віддають росіяни. Прикази це отримують від совєтників російських. Сьогоднішнього дня, наприклад, там з 12 дня можна вже вести вогонь. І вказівки своїх господарів найманці виконують справно. Час від часу з боку бойовиків у Зайцевому гриміли постріли. Перемир'я в нас. За українськими законами бойовику світить стаття за тероризм і 15 років за ґратами. Якщо не є оправдання і прощення, прошу прощення. Бійців, які взяли бойовика, відзначать державними нагородами. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Відрядити на Донбас другу місію послів з політичної безпеки ЄС, закликав Петро Порошенко. Під час зустрічі з віце-президентом Єврокомісії Федеріко Могеріні президент нагадав, що перша делегація була на окупованих територіях 3 роки тому. І повторний візит дозволить оцінити ситуацію в регіоні. Говорили сьогодні і про фінансову допомогу з боку Євросоюзу. Могеріні підтвердила, що до кінця року Україна отримає черговий транш в 1 мільярд євро. Минулої п'ятниці Європейська комісія запропонувала нову програму макрофінансової допомоги Україні у розмірі 1 мільярда євро кредиту. Без сумніву, елементи, які стосувались попередніх пакетів фінансової допомоги, можуть бути враховані також на майбутнє. Але що я можу сказати? Ми прагнемо виділити перший транш, що може статись вже до кінця цього року. Твердо переконаний, що через 4 роки російської агресії проти України вже настав час для Європейського Союзу назвати агресора агресором та стороною конфлікту. Настав час сприяти і наданню державами-членами Європейського Союзу
і оборонної зброї для України у відповідності до національного і міжнародного законодавства. Санкції за порушення суверенітету і територіальної цілісності України Євросоюз продовжив іще на півроку. Таке рішення ухвалила Рада ЄС у Брюсселі. Запобіжні заходи стосуються 150 людей і 38 компаній. Йдеться про заморожування активів і заборону на в'їзд до країн ЄС. 25 обшуків по всій країні сьогодні провели співробітники СБУ. Навідалися до тих, кого підозрюють у посібництві Росії і підготовці антиукраїнських акцій. За даними прес-служби СБУ, вилучили пропагандистські матеріали, зброю і вибухівку. Серед тих, хто потрапив до списку підозрюваних, є й журналісти. Деталі обшуків обіцяли повідомити по завершенню всіх процесуальних дій. У Київському суді Харкова сьогодні допитували Олену Зайцеву, винуватиці у смертельної ДТП, в якій загинуло шестеро людей. Нагадаю, у жовтні у центрі Харкова її «Лексус» на повній швидкості проїхав на червоне світло, зачепив «Фольксваген» і вилетів на тротуар. Сьогодні Зайцева попросила вибачення у постраждалих і пообіцяла допомагати матеріально після того, як відбуде покарання. Свідчення іншого обвинуваченого, водія «Фольксваген» Геннадія Дронова, суд заслухає після допиту свідків. Обом Зайцеві і Дронову загрожує по 10 років в'язниці. По ходу моєго движення загорівся, почав мігати зелений і після переключився жовтий світ. Светофор. Я поняла, что я уже не смогу затормозить перед вступлением и решила продолжать движение, не снижая скорости. Но автомобиль Volkswagen не остановился, а начал резко двигаться и наоборот набирать скорость. У Львові зростає кількість хворих на кір. В одній школі занедужили одразу 17 дітей. У двох класах, де виявили спалах, дирекція оголосила карантин до кінця тижня. Проте в санепідемстанції таке рішення не схвалюють. Мовляв, призупинення навчання нічого не змінить. Нагадаю, від початку року на Львівщині недугу підхопили понад 500 людей. У більшості не було щеплень. Обмеження на тиждень нічого не дасть, тому що якщо діти були інфіковані, то вони, напевно, захворіють. Тим більше, що інкубація 21 день, і отих 7 днів практично нічого не дає. Тому зараз в школі необхідно вивчити, чи щеплені діти, якщо не щеплені, провести їх щеплення, організувати вранішній огляд дітей ранковий. У Києві виселяють фізико-математичний ліцей. Будівлю, де він розташований, експерти визнали аварійною. Втім, батьки і вчителі здивовані таким рішенням. Вважають, класи цілком придатні для навчання. Сьогодні під стінами закладу прийшла акція протесту. Чи знайшли вихід із ситуації, знає Ольга Клюєва. Батьки бояться за моє здоров'я і не пускають мене в школу, тому що вона в аварійному стані. Наказ про скасування занять у столичному ліцеї номер 142 для учнів та вчителів став цілковитою несподіванкою. Раптове рішення про закриття закладу оприлюднили цими вихідними. Всі зараз залишились на вулиці. Нас поставили перед фактом, що наші діти в школу з понеділька не йдуть. Ми переходимо на дистанційне навчання. Представник райдержадміністрації пояснює, отримав висновки експертизи про аварійність будівлі та рекомендацію закрити заклад у зв'язку з небезпекою. Тимчасово призупинено навчання в цьому ліцеї, оскільки ми отримали документ про те, що будівля знаходиться в аварійному стані. Ми зараз замовляємо додаткову експертизу в державному інституті. Будівлі ліцею майже 70 років. Утім, ремонт даху, комунікації та укріплення фундаменту проводились регулярно. У батьківському комітеті кажуть, на стан приміщення ніхто ніколи не нарікав. Тріщини в зданні где-то не можуть, вірніше, наблюдаються. Ну, там стоять маячки, за ними дивляться, тому... Вот такого состояния, чтобы здание сейчас же выселяли отсюда детей. Экстренно нет. Рішення про виселення ліцею стало несподіванкою навіть для столичних депутатів. Висновки експертизи називають щонайменше дивними. Посеред року не з того не сього роблять документ, яким рекомендують знайти школу. Сьогодні близько сотні батьків, незважаючи на заборону, таки відправили дітей до ліцею. Проте уроки так і не почалися. І що, вас спустили просто гуляти?
Батьки вимагають додаткової експертизи приміщення із залученням представників ліцею. Наразі дітей переводять на дистанційне навчання. Старшокласники у розпачі. У тебе два місяці до ЗНО, а ти повинен сидіти і чекати, коли тобі дадуть можливість просто зайти в школу і вчитися. З наступного місяця учнів ліцею планують розподілити по сусідніх школах. Та активісти сподіваються, що до цього не дійде. І висновки нової незалежної експертизи відновлять справедливість. І дадуть змогу дітям принаймні закінчити навчальний рік. Ліцей – наше майбутнє! Ольга Клюєва, Василь Миновщиков, новини телеканал «Інтер». На Закарпатті завалило дорогу. Через перезволоження ґрунту після дощів і танення снігу на трасу зійшов селевий потік і обвалилися величезні кам'яні брили. Це сталося зранку на автошляху Тячівусь-Чорнодубове. Камінням завалило майже 10 метрів дороги. Ніхто не постраждав, рух тимчасово перекрили, аби шляховики могли розчистити проїзд. На даний час дорожники працюють над тим, щоб якимось чином ці кам'яні брили забрати з дорожнього полотна. Ну, ситуація досить складна, поки що їм це не вдається, оскільки ці кам'янюки, вони є досить великими і тут будуть залучати якусь додаткову, більш потужну, більш важку техніку. На Львівщині троє рибалок провалилися під кригу. У селі Ходовичі Стрийського району чоловіки вийшли порибалити, та підтала крига не витримала і тріснула. Двом вдалося допливти до берега, і ще один вибрався на острівець посеред озера. Там він 2 години чекав приїзду рятувальників. Надзвичайник просять усіх бути обережними, адже за плюсової температури навіть міцна крига починає скресати. За допомогою човна та рятувальної мотузки рятувальники добралися до чоловіка та передали його подальшому медикам для огляду. Жителі Дніпра оголосили комунальний бойкот. Відмовляються сплачувати квартплату. Кажуть, їхні будинки рейдерські захопили нові комунальні підприємства і виставили драконівські рахунки за послуги, яких по суті немає. У деяких будинках тарифи зросли вп'ятеро. На знак протесту люди вийшли під стіни міськради. Репортаж Олени Мандалюк. Під стінами міськради місцеві жителі закликають дніпрян не платити космічних сум. 80 гривень, виходить, ми заплатили от ще за декабрь 2017 року. І потім одразу ж нам прийшла, вже там, в залежності від того, скільки квадратних метрів вони просчет ведуть. У нас 490 гривень, грубо говоря. Тобто 500 гривень трикомнатна квартира. Платіжки, де вказані цифри, подекуди і в 5 разів більше, почали надходити від початку року. Торік міськрада провела конкурс і вибрала нові компанії, які мають обслуговувати будинки. Це «Жилсервіс 5», «Жилсервіс 2» і житлове господарство Самарського району. Люди кажуть, змушені платити цим фірмам за послуги, яких не отримують. Приміром, за ліфт, якого у будинку немає, за гарячу воду, яку давно відрізали, і навіть преміювати керівника комунального підприємства з власної кишені. З кожної квартири в середньому по 50 гривень. Квитанція, де учитана гаряча вода, якої у нас вже багато років немає. В місяць насчитали десь порядка 1800 просто за те, що ми, чого у нас взагалі немає. И точно так же за освещение у нас накручивается в месяц от 100 киловатт, ну, может быть, до 120, пусть даже 150. Но начислить за это потребление 1654 гривни... Мітингувальники скаржаться, місцева влада не проводила жодних обговорень. І тоді, коли формувала тарифи, люди називають це рейдерським захопленням будинків. Звісно, відмовляємося, це не обосновані тарифи. Не збираємося ми ці суми платити, тому що завтра принесуть квитанції. Ми все розуміємо, але це називається безпреділ. У міськраді переглядати захмарні тарифи не збираються. Мовляв, люди самі винні. Їм давали час на вибір компанії, які обслуговуватимуть їхні будинки. Якщо вони не створили ОСМД, не вибрали управляючу компанію, не вибрали управителя, то городський совет самостоятельно за них приймає рішення. Якщо їх не устраивает качество роботи ЖЕКа, пожалуйста, пусть вони создають ОСМД или вибирають себе управляючу компанію. Ніяких проблем нет. Это ж не гестапо. Проте містяни вирішили таки оскаржувати нові тарифи, звернулися до суду та прокуратури. Сьогодні під час акції підписали звернення до мера і запевнили, якщо суми в платіжках не зменшаться, блокуватимуть роботу міськради. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини телеканал «Інтер», Дніпро.
У Бородянці на Київщині кілька селищ вирішили об'єднатися в одну територіальну громаду. Люди переконані, це дасть змогу в рази збільшити бюджет і покращити місцеву інфраструктуру, як саме поцікавилися наші кореспонденти. Розбиті дороги, давно не ремонтовані школи. Ця історія ледве не про кожне село Київської області. Усе за браком ресурсів. За словами ініціаторів об'єднання Бородянщини, децентралізація відкриє більше можливостей для розвитку регіону. Новій громаді допомагатиме і держава. Протягом 5 років виділятиме гроші на розвиток інфраструктури. Крім того, після об'єднання у громади з'явиться можливість залучати інвесторів. Це не є примха чиновників, це є вимога життя. Децентралізація дає можливості громаді самі вирішувати свої проблеми і дає ті важелі фінансові, ресурсні для того, щоб ці проблеми вирішувати своїми силами. До Бородянського палацу культури зійшлися близько 200 небайдужих. Серед них понад 130 із правом голосу. Рішення ухвалили майже одностайно. За 128 осіб. Я дякую вам, рішення прийнято. Мені особливо приємно, як очільнику селища міського типу Бородянка, очолювати саме таку активну, свідому громаду. Місцеві мешканці результатом слухань задоволені. Сподіваються, об'єднання – це зміни на краще. Гуртом батька легше бити. Очікую розквіту, розуміння і втілення реальних планів в життя. У необхідності єднання впевнені і працівники культури. Пані Тамара та Ольга саме створюють краєзнавчий музей Бородянщини. Збирають експонати, які представляють кожне село району. Для того, щоб наш край процвітав, нам треба обов'язково об'єднатися і кожному докласти зусиль для вдосконалення, для збагачення, для того, щоб люди наші жили краще. Це лише перший крок до створення об'єднаної громади. Запрошення приєднатися отримали усі 22 населені пункти Бородянського району. Вони можуть погодитися або відмовитись. Раду та голову об'єднаної громади визначатимуть на виборах. Та перед тим відповідне рішення має ухвалити обласна державна адміністрація. Сьогодні був запущений процес. Я сподіваюся, він буде швидким. Я знаю, що він не буде простим. Але, повірте, з тих громад, які об'єднались по всій Україні, їжджу, вивчаю, ніхто ще не пожалкував. Завершити процес об'єднання планують восени цього року. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. На непальському летовищі Катманду під час посадки розбився пасажирський літак. Загинуло щонайменше півсотні людей і ще 20 поранені. Їх доправили до лікарні. Після цього всі рейси в аеропорту скасували. За попередніми даними, літак не зміг загальмувати на злітно-посадковій смузі. Врізався в загорожу і загорівся. Серед загиблих – громадяни Непалу, Бангладеш, Китаю і Мальдівських островів. І про інші події у світі дивіться в нашому огляді. В Ірані розбився турецький літак. Загинуло щонайменше 11 людей. На борту було зо 20 пасажирів. Лайнер нібито належав турецькій приватній компанії і прямував до Стамбула з міста Шарджа, що в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але з невідомих причин впав поблизу іранського міста Шахрекорд. Деякі ЗМІ повідомляють, що серед загиблих – дочка відомого турецького бізнесмена. Причини аварії з'ясовують. 5 людей загинули в авіакатастрофі в Нью-Йорку. Там на воду впав прогулянковий гелікоптер. Очевидці зняли на відео, як вертоліт торкається поверхні води, перекидається і тоне. На борту було 6 людей. Врятувався лише пілот. Йому надали медичну допомогу і відпустили зі шпиталю. Цей гелікоптер здійснював приватні рейси. Що спричинило катастрофу, невідомо. Із сирійської провінції Африн тікають цивільні. Вантажать у машини найнеобхідніше і їдуть у безпечніші місця. Там триває наступальна операція турецької армії. Військові вже дійшли до околиць міста і тепер просуваються вглиб. Туреччина розпочала військову операцію «Оливкова гілка» ще 2 місяці тому. Воюють проти курдів, які, на думку Анкари, загрожують безпеці Туреччини. Антитурецькі протести в Лондоні. Близько сотні активістів заблокували залізничну станцію «Кінгс Крос». Вони вимагають припинити війну Туреччини проти сирійських курдів, а президента Ердогана називають терористом. Люди з прапорами Курдистану вискакували на колії, заважаючи руху потягів. Станція не працювала 3 години. Схожу акцію влаштували й на залізничній зупинці в Манчестері. У Лондоні скликали засідання Ради нацбезпеки через отруєння колишнього російського агента Сергія Скрипаля. Міністри вирішують, як діятимуть в разі, якщо причетність Москви доведуть. Як просувається розслідування, розповість наш британський спецкор Світлана Чернецька. Фахівці хімзахисту, криміналісти, детективи, контртерористична поліція, агенти спецслужб та військові. У цьому невеличкому англійському містечку триває масштабна спецоперація у справі отруєння колишнього полковника ГРУ та його дочки.
This is a serious, substantial investigation. Це дуже серйозне розслідування. Уже визначили понад 200 потенційних свідків і забрали більш ніж 240 речових доказів. Я хочу підкреслити, що розслідування проходить у швидкому темпі та на професійному рівні. Сліди нервово-паралітичної речовини, якою отруїли росіян, знайшли в ресторані та пабі. Туди заходили перед інцидентом батько та дочка. В день отруєння та наступного дня близько 500 людей відвідали ці заклади після Скрипалів. Усіх їх закликали випрати одяг і протерти всі особисті речі, які були при собі. Стіли з ресторану, де знайшли сліди отрути, знищили. I am confident that this is not harmed. Я переконана, що сліди отрути в ресторані та пабі не зашкодили людям, які відвідували ці заклади. Але щоб перестрахуватися, помийте все, у чому ви були до того дня. Особисті речі, до прикладу, телефони, сумки треба протерти вологими серветками, а потім запакувати використані серветки в поліетиленовий пакет і викинути в сміття. 66-річний Сергій Скрипаль та його 33-річна донька Юлія й досі в реанімації. В критичному, проте стабільному стані. У лікарні і поліцейський, який отруївся, надаючи допомогу постраждалим. Його стан теж серйозний, утім він, на відміну від Скрипалів, опритомнів. Сергій Скрипаль потрапив до Великої Британії в результаті обміну шпіонами між Росією та США. У Москві його засудили за держзраду і роботу на британську розвідку. Замах на його життя порівнюють із убивством колишнього агента ФСБ Олександра Литвиненка у 2006-му. Його отруїли радіоактивним полонієм. У своєму листі до мене прем'єр Тереза Мей пообіцяла, що її уряд зробить усе можливе, щоб захистити Велику Британію та її жителів, аби такий злочин більше ніколи не повторився. Але, на жаль, це сталося знову. Отож, смерть мого чоловіка нічого не навчила. У справі Литвиненка суд дійшов до висновку, що за вбивством, можливо, стоїть російський президент особисто. Головна версія замаху на Скрипаля – замовлення з Москви. Втім, Кремль відкидає усі звинувачення в причетності до інциденту. Прем'єр Тереза Мей сьогодні скликала засідання Ради безпеки. На ньому ключові міністри обговорили хід розслідування та, можливо, відповідь уряду, якщо підтвердиться російський слід. Про результати засідання прем'єр відзвітується перед парламентом буквально за півгодини. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Міністр внутрішніх справ Словаччини подав у відставку під тиском протестувальників. Вихідними в країні відбулася найбільша за останні десятиліття демонстрація. Через вбивство журналіста-розслідувача народ вимагає відставки уряду. Матеріал Олени Абрамович. Такого Братислава не бачила майже три десятиліття – від часів падіння комунізму. Із протестом на вулиці вийшли десятки тисяч людей. У руках плакати з написами «Йди у відставку» та «Стоп корупції». Перезавантажити уряд, аби заспокоїти людей, тиждень тому пропонував президент. Проте прем'єр Роберт Фіцо відмовився. Та після останніх масштабних демонстрацій таки відправив у відставку очільника МВС. Це важливо для збереження стабільності, тому я вирішив піти з посади віце-прем'єра та міністра внутрішніх справ. А ще тиждень тому Роберт Каліняк казав, що не піде у відставку. Поки що не збирається пакувати речі і прем'єр Роберт Фіцо. Він править країною вже 10 років. Саме проти його оточення було розслідування молодого журналіста Яна Куцяка, якого два тижні тому знайшли убитим вдома разом з його дівчиною. Зараз парламент обговорює можливість висловити недовіру уряду. Ми збираємо лідерів фракцій, щоб дати рекомендації Національній Раді і вирішити, як діяти далі. У таких ситуаціях останнє слово за Національною Радою. Одне із звинувачень на адресу уряду, яке прозвучало в розслідуванні убитого журналіста – махінації з коштами, які виділяв для Словаччини Фонд Євросоюзу. Чи справді були фінансові зловживання, з'ясує Єврокомісія. Перевірити стан справ до Словаччини вирушила і група євродепутатів. Повернувшись, делегати заявили, мають сумніви щодо зусиль словацького уряду розслідувати вбивство. І порадили прем'єрові звільнити міністра внутрішніх справ, що той і зробив. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Магазинам вихідний. У Польщі від учора діють нові правила для торговельних мереж. Щонеділі всі магазини зачинятимуть. Купити продукти тим, хто не встиг, можна буде хіба що на заправках. Як поляки поставилися до нововведення, дивіться далі.
Зачинені супермаркети, а навколо пусті парковки. Поблизу магазинів ані душі. Варшава неначе спить. Відпочинок працівникам магазинів у вихідний день подарувала польська влада. Закон саме вступив в силу напередодні. Проте нововведення не всім у Польщі подобається. Краще б вони не закривали магазини по неділях, а навпаки пропонували продавцям подвійну зарплату в ці дні. Так би усі були задоволені. Хто не встиг закупитися у будні, тепер має їхати по продукти на заправки. Але там і вибір невеликий, і ціни зависокі. На заправках зависокі ціни. Тож я зазвичай купую усе це в супермаркеті, адже в мене 7 дітей. Серед поляків через новий закон не панікують хіба що пенсіонери. Вони зазвичай ходять за продуктами у будні, а вихідними відвідують родичів. Ми завжди купуємо усе в будні, а вихідними ходимо до церкви і відвідуємо рідних. Не панікувати закликає поляків і влада. Мовляв, треба звикнути і організувати себе на покупки у будні дні, а не залишати усе на неділю. Я впевнений, що з цим законом ми повернемося до норми і з часом звикнемо до того, що вже давно запровадили в країнах ЄС, таких як Німеччина та Австрія. Там усі магазини закриті в неділю. Виключення мають хіба що кондитерські, ядки з хлібом, а ще каси, що продають проїздні на транспорт, і магазини ритуальних послуг. Решту магазинів суворо контролюватимуть інспектори. Порушникам загрожує штраф у 100 тисяч злотих. Це майже 24 тисячі євро. Ганна Ільїних, новини. Телеканал Інтер. І ще 3 медалі завоювали сьогодні наші паралімпійці на іграх у Пхьончхані. Ігор Рептіх у лижних перегонах на 20 кілометрів виборов золото. Для спортсмена з Чернігівщини це вже 2-га медаль на цих іграх. Раніше він виграв бронзу у перегонах на 7,5 кілометрів. Потішили наші лижниці. Срібло завоювала Оксана Шишкова, а бронзу – Людмила Ляшенко. Загалом у скарбниці української збірної вже 9 медалей. 3 золота, 2 срібла і 4 бронзи. Україна на 3-му місці у командному заліку. Ось таким щедрим на події виявився початок нового тижня. Більше про них у подробицях о 20-й. Ну а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.